Ірина Стечишин із донькою, шестирічною Софійкою, вперше знайомиться із мистецтвом писанкарства. Чесно кажучи, ми не знаємо, як це робити, так, і нам розказують. От, так як я зрозуміла, треба нагрівати писачок, вносити туди віск і розпеченим воском наносити узор. Поки ми от дійшли до такої степені розмальовки. Далі ми збираємося наносити туди орнаменти якісь, фарбувати. І чекаємо дуже багато цікавого з цього майстер-класу. Людмила Грабовецька розповіла, планує передати знання, здобуті на майстер-класі, сину. Я ніколи не вміла і не пробувала. Максимум це там петрушка. Петрушка, листок петрушки на яйці, зверху капронову шкарпетку натягнути. І завжди тяготіла до ось цього мистецтва. Тому що в ньому якийсь є такий сенс глибокий, корінний, український, і якби хотілося дослідити самі символи. Наталія Олійник прийшла із 17-річною донькою Лідією. Ми вже вдруге сюди прийшли на гурток писанкарства, тому що їй дуже подобається. Вона з маленької любила малювати. Ну і основне, що їй подобається, це якраз вчасно ці гуртки відкрили перед святом великим пасхальним. Дарина Дябло займається писанкарством вже 2 роки. Ірина Абрам'юк вчить її техніки травлення. Ми взяли не біле, а таке коричневе яєчко і наносимо так само традиційно воском малюнок. Але замість фарб ми використовуємо оцет. Ми ставимо писанку в оцет і воно світліє на тон. В кінцевому результаті в нас будуть різні відтінки кофейного і буде так проглядатися такий легенький, ледь-ледь малюночок. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини.